зголоднілої фантасмагорії, це коли безкінечно описувались або малювалися розкішні страви, які мало хто пам'ятав у країні жахливців, і яких начебто було до несхочу в сусідній державі, і стиль безхлібного реалізму, по суті своїй стиль, який опинилася держава-рай. Тим шлюбом сподівалися поправити ситуацію в економіці, геополітиці, фінансах, війську, ідеології, культурі, медицині, освіті, міжнаціональних та міжконфесійних стосунках і так далі. Дати жахливцям він нічого не міг. Міг лише взяти. І цинічно іржав у напарфумлене обличчя жаха.